Я Буряк Марія, учениця 11 А класу школи перших-третіх ступенів номер 206. Сьогодні на святі першого дзвоника я була дуже рада отримати свою заслужену нагороду за третє місце на всеукраїнському етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН. Хочу сказати, щоб всі інші учні теж долучалися до написання наукових робіт, адже це надзвичайно розвиває кругозір, також допомагає повірити в свої сили.